Сьогодні у програмі «Факт». Реконструкція Кільцевої. Як зміниться вулиця після оновлення? У рятувальників оновлення. Які переваги має нова пожежна машина? Підсумки передвиборчої кампанії. В якому окрузі було найгарячіше? Всеукраїнські змагання лучників. Хто представляє Чернігівщину? Ремонтні роботи по зміну кола, які з'єднують вулицю Кільцеву та Білова, на завершальній стадії. Наразі тут прокладають асфальтне покриття. Зараз коло правильної форми, адже до цього воно було у формі еліпса. Також складно було його долати сучасним автомобілям, адже коло понад 20 років. З 9 ранку на цій ділянці автодороги перекрили рух транспорту. Відновити його планують через 3 дні. За цей час, сподіваються, нове дорожнє полотно прокладуть повністю. Поміняли 1200 метрів погонних бордюрів, 1500 тонн асфальтобетону. Положить надо. Асфальт хороший, качественный идет на верхний слой, горячий идет. Транспортная схема совсем недалеко. Погода сьогодні прекрасна, тому не должно бути ніяких вопросів. Заторів перекриття руху не спричинило. Водії об'їжджають коло іншими вулицями. Та все ж працівники шляхобудівельного управління номер 14 працюють у посиленому режимі. На капітальний ремонт кола біля епіцентру витратили близько 7,5 мільйонів гривень, говорить Олександр Харчук. В понедельник, десь в 6-7 вже буде відкрито, тому можна буде їздити. Но нужна разметка, потому что транспортная схема движения автомобиля поменялась здесь. Она в корне поменялась. Нагадаємо, з 13 липня рух по колу біля епіцентру в пріоритеті. До цього автомобілям, що рухались по колу, не надавали перевагу у русі інші учасники дорожнього руху, які їхали по прямій. У міському відділі обласного управління ДСНС – поповнення. У п'ятницю його співробітникам вручили нову пожежну машину марки МАЗ. Рятувальники запевняють, зараз такий подарунок, як ніколи, на часі. Лише на сьогоднішній день на території області у нас зареєстровано понад 2000 пожеж. Я хочу звернути увагу, що такої статистики, такої динаміки ще не було жодного року. Особливо у нас небезпеку викликає це пожежі в природних екологічних системах та на об'єктах підвищеної небезпеки. Привітав пожежників, а також вручив їм ключі від машини міський голова. Я бажаю всім служби на благо громади міста Чернігова з мінімум ризиків для вашого здоров'я, мінімум надзвичайних ситуацій по місту. А для цього потрібно спрацьовувати на випередження ситуації, і цьому сприятиме в тому числі та техніка сучасна, нова, зразок якої зараз одна з одиниць отримує саме міський підрозділ. Комплектація у машини – повний фарш. Є навіть тепловізор, який, за словами співробітників ДСНС, має змогу швидко знаходити епіцентр загоряння. Також в наявності інструменти для швидкого проникнення до приміщення – бензоріз та бензопила. І обов'язково ноші, щоб виносити постраждалих. Рятувальники стверджують, що на такій машині можна виїжджати навіть на дуже складні пожежі. Вона впорається. На ньому встановлений вже новий потужніший пожежний насос. Якщо на старих 131-х і 130-х зілах стояли ПН-40 УВ з відповідною подачею 40 літрів за секунди, на нових пожежних автомобілях стоять пожежні насоси з витратою води до 60 літрів на секунду. Це і швидкість, це і тиск, і можливість на більшу відстань подати відповідну воду від пожежної автоцистерни. Нова машина перебуватиме в бойовому розрахунку 3-ї державної пожежної частини, що знаходиться в центрі міста. Вже через 2 тижні після обкатки і встановлення спеціальних номерів вона почне виїжджати на виклики. 21 липня – парламентські вибори. У Чернігові в цей день працюватиме 125 виборчих дільниць. З них 77 – в Деснянському районі та 48 – в Новозаводському. Орієнтовна кількість виборців – понад 224 тисяч чоловік. З них в Деснянському районі – майже 136 тисяч.
В Новозаводському – близько 88 тисяч. У Чернігові розташовані комісії з виборів народних депутатів України одномандатного виборчого округу номер 205 на проспекті Перемоги 141 та номер 206 на вулиці Шевченка 48. Під час виборів і до 28 липня включно чернігівські поліцейські нестимуть службу в посиленому режимі. Рятувальники провели напередодні рейд дільницями на предмет їх готовності до надзвичайних ситуацій. Результат задовільний, інформує прес-служба Чернігівської міської ради. Чого люди зібралися біля Зеленбуда? Ну там вже тисячу обіцяли. Хто за грошима, а хто поспілкуватися з кандидатом, прийшли чернігівці за адресою 1 травня 168, 19 липня. Кажуть, сюди їх запросили ось такими листами, брендованими логотипами кандидата в народні депутати, які невідомі почепили їм на двері. Ця бабуся листа спочатку викинула, та сусідка повернула їй його. Вам там обіцяють тисячу, завтра є. Адрес 1 мая 168А. Ну так оце і притьопало. Головний інженер Зеленбуду пояснив людям, що це провокація. Ніякої зустрічі тут не заплановано. Люди показують мені лист, що є запрошення прийти сюди за адресою 168А. Якби тут хтось десь должен роздавати по 1000 гривень. Я відповідаю, що Зеленбуд цим не займається, в нас таких грошей нема і нікому ми гроші не роздаємо. Я людям ось зараз довів цю інформацію, і хай люди розходяться і не стоять тут, і не чекають. Валерій Куліч на своїй сторінці у Фейсбук попередив про чергову провокацію на 205-му виборчому окрузі. Заявив, що ніякого відношення до цих листівок немає. Люди кажуть, і самі сумнівалися, що це правда, але гроші ж дуже потрібні, то й вирішили прийти. Комусь не вистачає на операцію. Да, за допомогою, що якщо хто хоче 1000 мені на лікарство будете, то хорошо. Вікторію Григорівну попросила сусідка-інвалід сходити за адресою, вказаною аж у двох іменних листах, які та отримала напередодні. Дуже шкода цих людей, які отримали листа із надією. І я так думаю, що це, мабуть, не прислав сам Куліч, а це його конкуренти. Ну так бавитись дорослим людям на почуттях малозабезпечених людей і інвалідів – це дуже, дуже зухвало і не по-божому. Ніна Пущенко, голова ОСББ, яка у справах прийшла на підприємство, здивувалася, коли почула історію цих людей. Вони заступаються ні за яку партію. Ну, представляєте, це останній день. Когда можно проводить агитацию, и человек, который с этим связан, это ж не просто такой человек, который ну, откуда-то пришел, не понимающий. Он знает, что последний день такого не может быть. Це чия-то підстава. Коли люди вже почали розходитися, на місце події прибули правоохоронці, почали опитувати очевидців. На теперішній час туди виїхала слідча оперативна група, також співробітники патрульної поліції. Далі будуть давати правову оцінку вже слідчий підрозділ, слідче управління. Приїхала за адресою, щоб отримати її допомогу, і повернувся назад ні з чим, тому що людина ж вже якось дуже щось спланувала на лікування. Ну не знаю, так не можна робити. Близько 50 чернігівців, які отримали фейкові листи про роздачу 1000 гривень, прийшли до офісу кандидата в народні депутати Валерія Куліча. Так це ж ви пишете, це ж ви пишете. Да не я це пишу, це мої опоненти спеціально розослали провокацію таку зробили. Ваші опоненти, так? Да.
Хорошо, что хоть вы пришли и сказали об этом. Ну, они, наверное, рассчитывали, что у меня не хватит смелости выйти и сказать людям. Вчера мои оппоненты зробили провокацию, розіслали по всьому місту на особисті адреси людей. Ще треба, я от хочу публічно звернутися до органів поліції, звідки опонентів бази адресні людей, як вони використовують особисту інформацію кожного, чому такі розсилки відбуваються. Тому що це явна провокація, і у людей немає нічого святого зірвати людей старшого віку, яким і так важко пересуватись, то, напевно, ці люди не планують після понеділка з'являтися в місті і дивитися цим людям обличчям. Тому я хочу вибачитись за своїх опонентів перед чернігівцями за цю брудну провокацію. Хай це буде на їхній совісті. Підсумки парламентської виборчої кампанії на Чернігівщині підбили представники громадської мережі «Опора» та поліції області. Найбільше вони нарікають на дочасну агітацію, сплюндровані сітілайти та плакати без вихідних даних, а також невчасне відкриття рахунків кандидатами. Найспокійнішим стосовно порушень виявився на даний момент поки що 208 округ, там їх найменше. Найактивніший в нас на сьогоднішній момент 207 привертає до себе найбільше уваги, але вартує наголосити про ведення дочасної агітації, яка, точніше, не дочасної агітації, агітації з порушенням виборчого законодавства. Агітація проведена без вихідних даних, агітація розміщена в місцях, не призначених для цього. За невчасне відкриття банківських рахунків для проведення предвиборчої агітації складено протоколи на понад 20 кандидатів у народні депутати з різних виборчих округів. До поліції області надійшло 168 звернень громадян на предмет порушення виборчого законодавства. Проте, за результатами слідчих дій, не всі внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань у зв'язку з відсутністю складу злочину. Загалом на сьогодні в нас внесено 32 кримінальних провадження, пов'язаних з порушенням виборчого процесу. Найбільше за частиною першою, частиною другої статті 160, це підкуп виборця, їх 21, і за частиною першою, частиною другої статті 157, це 10 проваджень. Наразі у всіх провадженнях триває досудове розслідування, рішення про закриття не приймались і до суду провадження ще не направлялись. Встановити осіб, які псували білборди та сітілайти із зображенням кандидатів у народні депутати, поки не вдалося, кажуть правоохоронці. Слідство триває. За даними Держреєстру виборців, на Чернігівщині мають право голосу понад 825 тисяч жителів. Голосування проходитиме у 6 виборчих округах. Загальна кількість дільниць – 1089. Майже 3 тисячі мешканців Чернігівщини голосуватимуть за межами області. 3114 мешканців інших регіонів виявили бажання голосувати на виборчих дільницях Чернігівщини. 3240 осіб змінили місце голосування в межах області. Найбільше чернігівців голосуватимуть у столиці. У приміщенні 207-ї окружної виборчої комісії, що у Корюківці, правоохоронці вилучили 12 камер відеоспостереження, незаконно встановлених там. Техніка була встановлена серед іншого поблизу робочого місця системного адміністратора. Одна з камер фіксувала монітор його комп'ютера та дозволяла вільно спостерігати за роботою, за конфіденційною інформацією на даному комп'ютері. Нам відомо, що камери не записували відео, однак вони вели пряму трансляцію за межі споруд ОВК. Поліцейські з'ясували, що камери встановили члени маловідомої молодіжної організації. У підсумку поліція встановила, що ініціатори монтажу камер діяли з відома та за згодою окремих членів окружної виборчої комісії. Інформацію про інцидент внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. Телеканал отримав звернення від кандидата у народні депутати України по 205-му виборчому округу Власенка Юрія Дмитровича з вимогою про відповідь. Цитую, 15 липня 2019 року в ефірі телеканалу «Новий Чернігів» у програмі «Факти новини. Політичний факт» розміщено недостовірну інформацію про мене як кандидата у народні депутати України в одномандатному виборчому окрузі номер 205, що нібито я здійснював підкуп виборців. А саме, за інформацією деяких місцевих ЗМІ,
Неправомірні дії були скоєні начебто з метою підтримки кандидата по 205-му виборчому округу Юрія Власенка. У своїй відповіді кандидат каже, цитую, «офіційно заявляю, що я не маю жодного відношення до даної інформації, і це є просто брудна технологія». За неподані декларації про майновий стан та доходи за перше півріччя 2019-го мешканцям області донараховано майже 2,5 мільйони гривень податків і зборів. 60% з них складають кошти, які потрібно було сплатити при отриманні спадщини, повідомляє сектор комунікацій Головного управління ДФС у Чернігівській області. Вперше Чернігівський академічний ансамбль пісні й танцю «Сіверські клейноди» представляє Україну на щорічному чотириденному фестивалі «Космополіс». З 18 липня в вулиці грецького міста Кавала наповняться танцями і презентаціями кухонь різних національностей, виставками, кіно та музикою колективів з різних куточків світу. В перший день фестивалю учасники колективу «Сіверські клейноди» вже зустрілися з мером міста та взяли участь у параді учасників, повідомляє прес-служба Чернігівського обласного філармонійного центру. Вже другий рік поспіль в Чернігові проходить всеукраїнський чемпіонат зі стрільби з лука серед кадетів. Змагання проводяться між спортсменами не старше 17 років. Андрій Дереземля, начальник управління у справах сім'ї, молоді та спорту Чернігівської міської ради, зазначив, що цей вид спорту тільки нещодавно почав розвиватися у нашому місті. Тому високі результати – це показник плідної праці. Ми сподіваємося, що цей спорт, який є олімпійським видом спорту, буде приносити результати і буде багато та в першу чергу займатися молоді цим видом спорту, а потім вже з цих початківців будуть виростати справжні майстри, які будуть показувати достойні результати і представляти наше місто вже на міжнародному рівні. 54 учасники протягом 3 днів будуть змагатися на влучність. 19 липня зранку відбулася кваліфікація. Це лише відбірковий етап до змагань. Вони виконують 72 вистріли з переривом по 36 вистрілів. После этого определяется расположение, то есть так называемый стартовый протокол. В соответствии со стартовым протоколом они уже будут стрелять сегодня вечером команды, завтра личные, после обеда смешанные команды. Учасники не відчувають великого психологічного навантаження, каже Поліна. Вона займається стрільбою вже 9 років. За цей час встигла побувати на багатьох змаганнях. Каже, хвилювання тільки заважає результату. Я не скажу, що бувають легкі змагання. Ну, я вже просто привикла, тому мені вже нормально. Тому я стріляю спокійно. Боротьба за бронзу, срібло та золото розпочнеться 21 липня. До речі, наразі паралельно з чемпіонатом у Чернігові проходить другий етап Кубку Європи зі стрільби з лука серед кадетів в Бухаресті, в яких бере участь наша землячка Поліна Жук. У разі перемоги вона буде першою учасницею Олімпійських ігор зі стрільби з лука з Чернігова. Футбольний клуб «Десна» вже підписали майже всі позиції, окрім нападу. Тому не дивно, що 18 липня новим гравцем синьо-білих став бомбардир Максим Дегтярьов. Гравець приєднався до команди ще на навчально-тренувальному зборі в Тирасполі. І завтра в товариському матчі з «Динамо Авто» може дебютувати в складі «Сіверян», повідомляє прес-служба футбольного клубу «Десна». Відтепер у Великій Британії є найкрутіша дорога у світі. І що ж в ній такого, спитаєте ви? Суперякісне покриття, освітлення, запас міцності? А от і ні. Просто вона дуже-дуже крута. Детальніше про це дивіться у рубриці «Факт. Міжнародні новини». Їздити такою дорогою непросто, але для жителів британського міста Гарлех на північному заході Уельсу ця вулиця – предмет гордості. Книга рекордів Гіннеса визнала середньовічну вулицю в Форт-Пенлех найкрутішою у світі. Кут її підйому – 37,45 градуса. З неї котяться навіть машини із звімкненим ручним гальмом, що не раз траплялося з Гвіном Гедлі, ініціатором заявки на рекорд. Бракує слів. Ми такі раді, що Форт-Пенлех визнано найкрутішою вулицею не лише в Уельсі, не лише у Великій Британії, не тільки в Європі, а й у всьому світі. Місцеві жителі долають на легкий шлях щодня.
Це найкоротша дорога наверх у центр міста, де розташовані паби, пошта, магазини і замок 13 століття – об'єкт Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Раніше найзвивистішою вважалася вулиця Болдуін-стріт у Новій Зеландії, чим вельми приваблювала туристів. Ми забираємо рекорд до Нової Зеландії. І особисто мені їх трохи шкода. Хочеться поділитися радістю з усіма, але наша вулиця все-таки крутіша. Форт Пенлех уже була місцем зібрання велосипедистів-екстремалів. Тепер місцеві жителі сподіваються, що туристів побільшає. Скарбниця Уельсу дуже від них залежить. Ми були на тій вулиці в Новій Зеландії. Вона дуже крута, але із цією не зрівняється. Та, можливо, вочевидь крута, та вона пряміша, а ця звивистіша. А тим часом нова заявка на такий самий рекорд уже надійшла до книги рекордів Гіннеса із Сан-Франциско. Дев'ятнадцятого липня у Чернігові у міському відділі обласного управління ДСНС «Оновлення» його співробітникам вручили нову пожежну машину марки МАЗ. Рятувальники запевняють, зараз такий подарунок, як ніколи, на часі. На ньому встановлений вже новий потужніший пожежний насос. Якщо на старих 131-х і 130-х зілах стояли ПН-40 УВ з відповідною подачею 40 літрів за секунди, на нових пожежних автомобілях стоять пожежні насоси з витратою води до 60 літрів на секунду. Підсумки парламентської виборчої кампанії на Чернігівщині підбили представники громадянської мережі «Опора» та поліції області. Найспокійнішим стосовно порушень виявився на даний момент поки що 208 округ, там їх найменше. Найактивніший в нас на сьогоднішній момент – 207, привертає до себе найбільше уваги. Але вартує наголосити про ведення дочасної агітації, яка, точніше, не дочасної агітації, а агітації з порушенням виборчого законодавства. Агітація проведена без вихідних даних, агітація розміщена в місцях, не призначених для цього. Вже другий рік поспіль в Чернігові проходить всеукраїнський чемпіонат зі стрільби з лука серед кадетів. За першість змагаються більше 50 учасників. Вони виконують 72 вистріла з переривом по 36 вистрілів. Після цього визначається розположення, тобто так називаємо стартовий протокол. Новим гравцем Чернігівської Десни став нападник Максим Дегтярьов. Гравець приєднався до команди ще на навчально-тренувальному зборі в Тирасполі, а свій перший матч у складі «Сіверян» проведе у суботу.